Це було 28 лютого, вже був котел. Із рідного Маріуполя Антон тікав наче з пекла. У лютому минулого року його місто накрила безперервна повітряна тривога. Росія спрямувала на Донецьке місто абсолютно всю свою вбивчу зброю. Гучно були чутно прильоти, вже не було ні світла, вода ледве текла, ну газ ще був. Єдиний варіант вижити – втекти. Тоді, розказує, відкритим був лише один напрямок – на Запоріжжя, а звідти – у Черкаську область. Там пожили 2 доби і далі вже поїхали на захід України. І там поки, ну, це якраз ще черги були, що ми в 3 доби добиралися Черкас до Волинської області. Із березня минулого року хлопець живе у Волинському селі. Його і ще 60 переселенців із різних областей України прихистила релігійна організація. Чи повернеться Антон колись у Маріуполь, каже, не знає. Там вже немає майже комунікацій ніяких. А те, що зробили росіянам, там не знаєш, що воно залишиться після того, після їх уходу. Попри те, що в місті зруйновано 90% інфраструктури, понад 63 тисячі будинків, його багатоповерхівка ніби встояла. На моє здивування, що моя домівка там ще стоїть, дивіться, поверхівка, хоча по колу майже немає. Деякі взагалі зруйновані з 9-го по 1-й, у деяких немає верхніх поверхів. Та люди в Маріуполі є. Аби вижити, каже, вони змушені були робити російські паспорти. І з таким нині живе й бабуся Антона. Їй, гадає хлопець, питання громадянства було непринциповим. Я буду з нею підтримувати зв'язок, коли повернеться в Україну, і вона знов перевзується. Якщо їй зручно казати, що вона там за Росію на цей воєнний час, то нехай, аби вижила. Батьки хлопця після декількох місяців життя на Волині виїхали за кордон. Лишатися тут не планує й Антон. Каже, хоче жити і працювати у великому українському місті. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.